Був такий хлопець у нас, Степа. Він настільки вже був у війні, що він йде міну ногою, буцнув. Йому говорить, Степа, нічого, що це міна була? Він говорить, та я вже завоювався трошки. Ранок, коли почалась велика війна, поділив життя Сергія Волошина на до та після. Адже 23 лютого він був автослюсарем, а 25-го вже стояв у строю 31-ї бригади Національної гвардії. Перші півроку охороняв спецоб'єкти та проходив професійне навчання. А наприкінці літа за особистим бажанням перевівся до бойового батальйону та відправився із хлопцями на харківський напрямок. Жили ми где-то Дергачі, потім це поля, посадки. Ми взагалі були від ворога на відстані, там, не скажу, що постріла, але візуально ми могли спостерігати. А спостерігав Сергій пильно, адже був розвідником. Вислідковував ворога, брав участь у боях і звільненні сіл. Але справжня війна для Сергія почалась тоді, коли у січні їх перегрупували під Кремінну. Каже, розклад там був пекельним. 50-70 метрів від ворога. Піхотна атака вранці одна, чоловік 30 десь біжить на вас. В обід вже друга атака. Це все після мінометів, танків. І ввечері третя волна. А під селищем Урожайне Сергій займався евакуацією поранених. Попри будь-яку небезпеку забирали й тіла загиблих, та навіть їхні рештки. Знайшли хлопця. Ну, то, що залишилось від нього. Вони його зібрали, на дорогу винесли, вивозили і передавали медикам. Це наш хлопець, неважливо, з якої бригади, де він, як він, це наш, треба, ми його забираємо. Заступник командира розповідає, за понад два роки Великої війни 31-ша бригада Національної гвардії брала участь у боях в десятках населених пунктів. Звільняли Харківщину, а саме міста Куп'янськ, Балаклія, Ізюм, а також Донеччину. Це Лиман та селище Ямпіль. Нам доводилося протистояти, скажімо так, відомим російським десантникам, яких всіх їх нахвалювали. Також приймали участь в бойових діях, де було безпосередньо з військовослужбовцями Республіки Чечня, які вони б не були розкручені там в Російській Федерації, вони все одно не могли досягнути того успіху в своїх наступальних операціях. Завжди наш особовий склад давав їм гідну відсіч. Безумовно, війна – це постійна небезпека, ризик та жахіття. Втім, навіть в таких складних умовах наші хлопці знаходять способи підняти собі настрій та принизити ворога, ділиться заступник командира 31-ї бригади. Населений пункт Урожайне, тоді, коли ще тільки йшло питання про його звільнення і противник його активно відбивав, наші хлопці за допомогою дрона установили на їхній позиції український прапор, виходить. І їх, скажімо так, тривалий термін тролили, не додавали їм можливості його зняти. Ксенія Семененко, Айміна Арнаут, Руслан Герасименко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».